Вітаю вас на каналі «Орбіта. Час новин». Наші кореспонденти попрацювали досить плідно і вже готові поділитися подіями понеділка, 13 травня. Тож сьогодні у випуску дивимось про таке. Замінити усі старі люки. Таку амбітну мету ставить цьогоріч перед собою комунальне підприємство «Покровськводоканал». У мережі аптек «Покровська» вилучено майже 60 тисяч доз кодеїновмісних препаратів. 3 мільйони 400 тисяч гривень виділено з покровського бюджету на розвиток 5 сільських громад. Але чи потрібні міські гроші селянам? Черговий конкурс «Учень року» пройшов у Покровську. За звання кращого боролися 7 учнів міських шкіл і ліцею «Надія». У Мирнограді відзначили День сім'ї та День матері. У мікрорайоні «Західний» пройшли ігри, конкурси, майстер-класи та сімейні квести. У Покровському районі пройшов 12-й турнір «Золоте поле Срібного» на Кубок Героя соціалістичної праці Антона Черненка. Відбувся відбірковий етап чемпіонату України з регбі серед юнаків до 14 років. За вихід до фіналу боролися 3 команди. Відсутність каналізаційних люків – одвічна проблема комунальних підприємств. Металеві покривки постійно крадуть, а бетонні не витримують навантаження. Тож, час від часу у місті спостерігаємо відкриті каналізаційні колодязі. Системно намагаються підходити до вирішення цього питання у Покровському водоканалі. На підприємстві створено бригаду, яка займається заміною люків. За її роботою спостерігали мої колеги. З самого ранку по вулиці Європейській кипить робота. Користуючись тим, що сьогодні не базарний день та рух транспорту по вулиці не такий пожвавлений, працівники міськводоканалу проводять заміну каналізаційних люків. Справа досить кропітка та потребує детальної підготовчої роботи. Зривається верхнє перекриття, виміряється, скільки потрібно його обрізати, режеться болгаркою, садиться потім перекриття на низ, ставиться люк і бетонуємо. Сверлим 3 дырки, закручуємо анкерами і заливається це все бетон. Вздовж усієї вулиці Європейської проходить каналізаційний колектор. І саме на ньому планують замінити усі люки. Паралельно, починаючи з березня, такі роботи ведуться по всьому місту. Ми вже відпрацювали парк Соборний, закінчуємо вулицю Європейська і будемо робити далі, закінчуємо вулицю простих шашатостроїтелів. Также улицу Владимировскую уже закончили. Ну, около 150, где-то вот так мы планируем сделать. В день бригада з 8 чоловіків може замінити до 6 люків. Усе залежить від складності та особливості робіт на кожному об'єкті. Виважно підходять і до вибору матеріалів, враховуючи місцевість, в якій буде встановлено люк. Якщо це проїжджа частина, то є у нас ПКФ-5, це тяжелий люк. Він спеціально, щоб можна було для транспорту проїхати. Якщо це зелена зона, то ПКФ-4 – це він більш легкий. Далі бригада з благоустрою міста продовжить заміну люків на проспекті шахтобудівельників. А з початком літніх канікул цю роботу планують виконати в усіх навчальних закладах Покровського відділу освіти. Співробітники управління протидії наркозлочинності та слідчі поліції Донецької області спільно з обласною прокуратурою задокументували безрецептурний продаж лікарських препаратів, які містять кодеїн та прекурсор псевдоефедрін. В рамках кримінального провадження за фактом збуту наркотичних засобів та психотропних речовин проведено обшуки у 6 аптеках Покровська. Поліцейські виявили та вилучили понад 4 тисячі блістерів та 336 флаконів нарковмісних ліків, що дорівнює майже 60 тисячам доз. А також вилучено 25 тисяч гривень, отриманих від незаконної реалізації нарковмісних лікарських засобів. Слідчо-розшукові дії тривають, встановлюється коло осіб, причетних до наркоторгівлі. Минулої п'ятниці відбулася чергова сесія міської ради. Серед 3 десятків питань порядку денного значилося і виділення 5 сільським та селищним радам, які, можливо, увійдуть до об'єднаної Покровської громади, 3 мільйонів 400 тисяч гривень. Чи потрібні міські гроші мешканцям району, розповів моїм колегам голова Покровської районної державної адміністрації Анатолій Шишко. 3 мільйони 400 тисяч гривень з бюджету Покровська 6 сільським та селищним радам виділили за їхніми заявками на розвиток громад. Причому такий досвід міської допомоги мешканцям району вже був. Минулого року гроші з покровського бюджету отримали 6 сільських громад. Голова райдержадміністрації говорить, навряд чи хтось відмовиться від додаткових коштів для розвитку інфраструктури. Якщо міський совет має
лишние деньги, скажем так, ему некуда их направить, и они направят на благополучие, благосостояние, там, на улучшение инфраструктуры района, мы будем только рады и скажем только спасибо, потому что ну, лишних денег не бывает. Да? Насколько это законно, ну это, я думаю, прокуратура разберется. Дорога, відремонтована за кошти Покровського міського бюджету, викликала інтерес у правоохоронних органів. І Анатолій Шишко, не відмовляючись від допомоги, нагадує про якість виконання робіт. А ще каже, що така щедра підтримка не випадкова. Я розумію, що ці гроші виділяються для того, щоб як-то, скажімо так, показати своє участь для сільських жителів, щоб, скажімо так, заманить их, скажем так, в какие-то там громады там, и так далее, и так далее. Мы к этому спокойно относимся. Я уже не раз говорил о том, что моя функция соблюдения законности в этих процессах. А люди сами должны добровольно принимать решение, какое их административное территориальное устройство устраивает. Торкнувся голова районної теми політичного протистояння, про яке так часто говорить мер Покровська. Зокрема, так охарактеризував нещодавні проблеми міста з централізованим водопостачанням. От він упоминає уважаємого з моєї сторони першого заместителя губернатора Вілінського Євгенія Семеновича, який, звісно, не буде приходити оправдуватися, він, може, дай Бог, і не знає о таких, скажімо так, висказуваннях. Чесно говоря, спеціалістам це, звісно, популізм. Тут політики ніякої немає. Тут абсолютно безхозяйственность. Спростовував Анатолій Васильович інформацію, озвучену мером Покровська, стосовно того, що наше місто єдине на Донеччині не отримує обласних коштів на розвиток. Я думаю, що обласна державна адміністрація більше, може бути, в часті інвестицій зробила для міста Покровська, ніж сама адміністрація міста Покровська, якщо чесно. Тому що в більшій часті залежить, якщо б вони дійсно хотіли, ну, чтобы городской город Покровск не получал каких-то инвестиций, они бы сделали, поверьте мне, так, что ни одной копейки сюда бы не пришло. Наостанок Анатолій Шишко зазначив, він сподівається, що в подальшому Покровський міський голова не перекладатиме свої економічні промахи на плечі інших. Це ще не всі новини випуску. А в другій частині інформаційної програми дивіться про таке. Черговий конкурс «Учень року» пройшов у Покровську. У Мирнограді відзначили День сім'ї та День матері. У Покровському районі пройшов 12-й турнір «Золоте поле срібного». Відбувся відбірковий етап чемпіонату України з регбі серед юнаків до 14 років. У суботу в Покровську пройшов конкурс «Учень року 2019». Участь у ньому взяли представники 7 навчальних закладів міста. Перед школярами стояло непросте завдання – продемонструвати свої знання, творчість, інтелект і талант. Як проходив конкурс та хто переміг, розповість Наталя Бірюкова. Актова зала загальноосвітньої школи номер 9 ледь вмістила болювальників міського конкурсу «Учень року». Кожен заклад представив по одному конкурсанту, і група підтримки намагалась допомагати їм хоча б своєю присутністю. 5 дівчат і 2 юнаки вийшли на сцену. Кожен мав продемонструвати свої кращі якості. Тим більше, що цього року на всіх учасників чекають гідні призи від міської влади. За перше місце переможець отримає ноутбук, наступні 4 учасники отримають по планшету, а наступні 2 учасники отримають пауербанк. У залі були представлені виставки-презентації кожного конкурсанта, які розповідали про їхні творчі здібності та хобі. Секретар міської ради Ірина Сущенко привітала учасників конкурсу, побажавши чесної і цікавої боротьби. Хочу привітати лучших, самих талантливих, креативних молодих людей наших учебних заведень. Я хочу поблагодарити педагогічні колективи, які вкладали свій труд, групи підтримки учнів за те, що ви дійсно достойно сьогодні представите общую командную работу. Досягнення кожного конкурсанта – командна праця, помножена на амбіції самих представників учнівської еліти. Так Данило Беліков не приховував. Для нього важливо відчувати увагу аудиторії, вміти нею керувати. Серед завдань – складні питання з обраного предмету, логічні вправи, ораторське мистецтво. І саме для Данила, хоч він і буде айтишником, перемога в цьому конкурсі надзвичайно важлива. Це, в першу чергу, для мене конкурс ораторського мистецтва. Іменно благодаря цьому я пройшов етап в ліцеї. И в будущем я хочу свою профессию программиста каким-нибудь образом связать и с ораторским искусством, так как не представляю себе жизнь без этого. Досить креативно підійшли учасники конкурсу «Учень року» до виконання домашнього завдання, в якому треба представити себе, продемонструвати свої таланти.
та Крима Медведєва відповідала на питання журналіста. В інтерв'ю розповіла, що до 2014 року жила в Авдіївці, не пробачає зраду, планує працювати в медійній сфері, освоїла телевізійний монтаж і вважає, що будь-який життєвий досвід стане пізніше в нагоді. Такой опыт никогда не будет лишним. Владение на сцене, аудиторией и тому подобное, мне кажется, мне еще не раз пригодится в жизни. А ось Марія Петуніна зізнала, що росла у великій любові. Завдяки тому, що тато замість казок розповідав про опір матеріалів, чудово розбирається в математиці. Участь у конкурсі для неї – можливість розібратися в собі і, можливо, вибрати спеціальність. Пока что я еще не могу определиться, так как я хочу найти работу, которая и нравилась бы мне, и приносила неплохой доход, и чтобы эта работа была интересной в то же время для меня, чтобы я ходила на работу как для больше для хобби, чем именно как работа. Марія Петуніна посіла перше місце в конкурсі «Учень року 2019», і вона, і всі її суперники перемогли свої хвилювання, продемонстрували таланти і відчули, що таке конкурентна боротьба. Український день сім'ї відносно молоде свято і відзначається лише з 2012 року, але за цей короткий час воно стало одним з найулюбленіших як серед досить молодих сімейних пар, так і тих, у кого сімейний стаж рахується десятиліттями. Вихідними у Мирнограді День сім'ї та День матері відзначили весело та з розмахом. На святі побувала і наша знімальна група. У Мирнограді вихідними об'єднали два родинні свята – День матері та День сім'ї. Масштабний захід з цієї нагоди підкреслив, що місто – одна велика дружня родина. Такого формату захід проходить вперше, і ми бачимо, що мешканцям та гостям нашого міста це цікаво. Вони з задоволенням приймають участь всією родиною. Метою даного заходу є об'єднання родини для активного відпочинку та проведення часу разом. Майданчик поблизу кінотеатру «Софія», що в мікрорайоні Західний, перетворився на казкову галявину із численними локаціями та фотозонами. Аніматори проводили з дітьми веселі ігри та змагання, а викладачі центру «Бригантина» та будинку творчості для дітей та юнацтва – майстер-класи. Сьогодні ми готуємо оберег. Це оберег щастя. Це він допомагає сім'ї, приносить добро, удачу і благополуччя. Тому кожен дитина сьогодні понесе вдома частичку щастя. Я роблю я хочу украсити вдома. На локації поруч – волонтери міського товариства «Червоного Хреста». Біля них десятки дітлахів, які на очах перетворюються на метеликів, павучків, лисичок або казкових героїв. Ми займаємося боді-артом, тобто ми рисуємо діткам на лице. Дітки у нас просто можуть порисувати на листиках. Помимо цього, у нас є тут таке маленьке художественне творчество. Вони вирізали, робили об'ємні сердечки, робили об'ємні фігурки. Підготували організатори численні конкурси. Наприклад, треба було із паперу, фольги та целофану зробити костюми різних казкових героїв. Відбулось на святі і нагородження переможців конкурсу сімейного фото. Принимали участие, поскольку это интересно. Принимали участие, потому что это интересно ребенку. Тем более, это семейный конкурс. Спасибо большое администрации за чудесную грамоту и за чудесное фото, которое получили еще и в рамочке. Очень приятно и достаточно неожиданно, если честно. Не думали, что победим. Найголовнішою ж подією свята став квест «Три дня», участь у якому взяли 9 сімейних команд. Їм необхідно було подолати 9 станцій – спортивну, ритмічну, музичну, пройти лабіринт, спробувати себе у ролі снайпера. Одна із найцікавіших та найскладніших станцій – туристична. Нужна сила, рух, ловкость і також не боятися, чувство висоти, страха, переборотися. Ну, я смотрю, діти успішно справляються, навіть у дітей це краще виходить, ніж у взрослих. Першу трійку переможців квесту нагородили грамотами, медалями, солодкими подарунками та призами. Головне – в місті, дружно, все в місті робимо, завжди гуляємо в місті і участвуємо так же само в місті. Побідіть, нам допомагає дружба! Ми були все в місті, тримались крепко, торопились, старались, і от ми прийшли вторі. Ми дуже рідко бачимося робота, дім, така вся битова тема, тому було приємно приймати участь в такому мероприятті. А всі інші команди-учасниці отримали грамоти та солодощі. Мешканці Мирнограда зізнаються, таке яскраве святкування Дня сім'ї запам'ятається надовго. Настроєння чудове, праздник позитивний, несмотря на те, що був дощ, але це не спортило настроєння людям. Настроєння чудове, хороший праздник, погода теж хороша, несмотря на дощ, тепло. Я вже встала стати бабочкою.
праздник мені дуже подобається. А закінчилось святкування Дня сім'ї яскравим феєрверком. Одинадцятого травня у Покровському районі пройшов 12-й турнір «Золоте поле Срібного» на кубок Героя соціалістичної праці, уродженця цього села Антона Черненка. Змагання вже стали традиційними і цього разу зібрали любителів спорту з нашого та сусідніх районів. Світлана Бова розповість про все більше. Турнір «Золоте поле Срібного» розпочався з вітальних слів. Керівництво Покровського району нагородило грамотами та подяками тих, хто доклав найбільших зусиль до проведення цьогорічних змагань. В наше время дуже важливо, щоб молодь знала історію своєї країни і знала своїх героїв. Антон Григорійович Черненко – один із них. Благодаря його сину Федору Антоновичу 12 років назад був учреждений цей турнір. За это время в селе построены спортивные площадки для игры в мини-футбол и для занятия на уличном тренажерном оборудовании. Отремонтирован спортивный зал общеобразовательной школы, установлена мемориальная доска Антону Григорьевичу Черненко. В первом квартале этого года планируется открытие футбольного поля в селе Сергеевка. С каждым годом увеличится сумма денежных средств на развитие спорта в районе. В этом году выделено 3 миллиона гривен из районного бюджета для участия спортсменов в соревнованиях международного всеукраинского областного уровня. Як символ початку доброї справи, син та правнук героя соціалістичної праці Антона Черненка випустили у небо різнокольорові кульки. Буквально в прошлом году с нашего села наши выходцы Тараненко и Гетенко стали чемпионами Украины. Это, хочу сказать, что это авторитет нашего села, и думаю, турнир не проходит бесследно. Хоча весь час зривався весняний дощ, учасники турніру були налаштовані по-бойовому. На змагання завітало більше 10 команд з Покровського району, Селидового та села Нетайлове Ясинувацького району. Змагались з кількох видів спорту. Футбол, міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шахи, шахмати, гривий спорт, армреслінг, важка атлетика. Найбільше було бажаючих зіграти в футбол. Спортсмени від школярів до дорослих горіли бажанням здобути перемогу. Я Сергіївків. Наша команда завжди займала тут перші місця. Уже років 15 займаємося. Ну і сьогодні сподіваємося взяти перше місце. Не був порожнім і майданчик, де проходили змагання з гирьового спорту та пауерліфтингу. Сам із Срібного. От їздимо з другом на соревнования. Недавно виграли чемпіонат України по пауерліфтингу і от недавно чемпіонат України по армрейсингу. Тепер готуємося на чемпіонат міра. Гір'я 24 кілограми, порвав 45 разів, поки йду перший. Через погодні умови частину змагань перенесли до приміщення школи. Саме тут проходила боротьба серед любителів шахів, шашок та настільного тенісу. З Ясиноватського району, села Нетаєва, зона АТО. Ну, все время с детства играю в теннис, и поэтому решил поиграть в теннис, поддержать ваши традиции. Я сам из поселка Огородовки, Покровского района, тренер по настольному теннису. Теннисом уже занимаюсь больше 20 лет, готовлю детей. На этот турнир я приезжаю уже пятый раз и участвую в этом турнире по настольному теннису и главной судьей. А найгарячіше было в залах, где змагались дзюдоїсти та волейболісти. Срібненський сільський голова радіє, що з кожним роком турнір «Золоте поле Срібного» набуває все більшої популярності та якісно трансформується. За ці 12 років вже на базі Срібного ми виростили своїх чемпіонів. У нас також цьому році стало 2 чемпіона України з армреслінгу. Хлопці здобули перші місця. І ми цим святом всім показуємо, що здоровий образ життя – це дуже добре, це дуже здорово. На усіх переможців та призерів турніру чекали заслужені нагороди. Та головне, що кожен учасник зарядився позитивним настроєм. Вихідними збірна команда Донеччини з регбі, до складу якої увійшли юнаки з нашого міста та Селидового, приймала на своєму полі відбірковий етап чемпіонату України серед юнаків до 14 років. За вихід до фіналу всеукраїнських змагань боролися 3 команди. Хто виявився найсильнішим у сюжеті Евеліни Шелест?
На вихідних Покровськ вперше приймав змагання з регбі такого рівня – відбірковий етап чемпіонату України серед юнаків до 14 років. У нашій східній зоні за дві путівки у фінал боролися три команди – з Харкова, Кривого Рогу та збірна команди Донеччини. Ми розуміємо, що змагання такого рівня проходять по регбі у нас вперше. Ми зробимо все для того, щоб вони пройшли на високому достойному спортивному рівні організаційному. І, звісно ж, хотілося б відмітити той факт, що підвоз питання учасників змагання ми взяли на себе, як проводяща організація. Сьогодні ми граємо в класичну разновидність регбі, регбі 15. В дорослих командах кількість гравців на полі по 15 чоловік від кожної сторони. В юношеских соревнованиях сегодня это количество уменьшено до 12 игроков на поле. Два тайма по 40 минут играют взрослые. Сегодня два тайма по 12 сыграют юноши до 14 лет. Треба зазначити, що наша команда, до складу якої увійшли юні регбісти Покровська та Селидового, до гри підійшла у гарній формі, незважаючи на те, що вони щойно повернулися зі змагань і трохи втомилися. Головне в їх возрасті більше морально бути готовим до цього. Ну, в основном это опытные ребята уже, они как бы знают, к чему мы стремимся и что нужно делать на поле. Суперниками наших регбістів були команди з Харкова та Кривого Рогу. Перші – регбі-клуб «Олімп» – досить досвідчені спортсмени. Грають вже давно. Задача стоїть – виграти. Чотири возрасти вже з п'яти у нас. Вийшли далі в фінальну частину. Це з малышей стався останній возраст. Ну, надіємося на побіду. Регбі – це мужський вид спорту. Ми готувалися довго. Хочемо всіх виграти. А от регбісти з Кривого Рогу займаються цим видом спорту лише третій рік. Всегда радует теплый прием в Покровске, как это было и в 2013 году, и сегодня нас встретили, привезли на стадион, все очень супер, классно. Конечно, мы хотим выиграть, все хотят сегодня выиграть. У першій грі наші регбісти зустрілись з командою з Кривого Рогу. Гра була дуже цікавою та динамічною. І, як завжди, за баталіями на полі спостерігають хвилюючись мами. Мы с Селидова приехали поддержать наших детей и прекрасно понимаем, что тут и категория побольше, мальчики покрупнее у нас, немножечко похудее по весовым категориям. Но надеемся, мы всегда на победу. Мы переживаем, конечно, ну а что делать? Но и они тоже, наши детки, видят от нас поддержку, они очень хотели, чтобы мы приехали, их поддержали. За підсумками першого матчу перемогу отримала Покровська команда. Игра была очень динамичной. Иногда не получалось сохранять раки. В основном все хорошо было. Команда сильная. По пятому, шестому проиграли. Заняли второе место. А так все нормально. Выиграли 17-12. За підсумками ж змагань, перше місце і першу путівку до фіналу отримали спортсмени з Харкова. А от друге місце і відповідна другу путівку – наші хлопці. Тож, вболівати на чемпіонаті України покровчанам буде за кого. На цьому в мене все. Займайтеся спортом, будьте завжди у гарній формі і до зустрічі завтра. До побачення.